Надважлива нарада у Санта-Клаусі. В різдвяні дідусі з усього світу злетілися до Талліна, щоб вирішити, як в умовах пандемії врятувати і зберегти святковий настрій дітлахам. До чого домовилися, знає Вікторія Парфенюк. На різдвяну зустріч чарівників до Талліна прибули Санта-Клауси з усіх куточків світу. Деякі уже звичним методом приєдналися до конгресу онлайн. Головне завдання дідусів – врятувати Різдво. Сьогоднішня дискусія про те, як зробити Різдво кращим – складна тема. Однак ми сильні. Кожен з нас може поділитися своїм щастям, добротою, усмішками, а все це і створює атмосферу Різдва. Усесвітній тренд серед чарівників – онлайн-зустрічі з малятами та старшими дітьми. Я вже побував у вітальнях багатьох родин. Є діти, які запрошують мене до своїх кімнат, показують іграшки. Це зближує. Дідусі переконують, що віртуальні зустрічі навіть після карантину не втратять популярності. Технологія віртуального царства стала найбільшим подарунком цього року. Водночас старі традиції ніхто не скасовував. Ми знову отримуємо багато різдвяних листівок. Люди навіть почали спілкуватися, а не лише надсилати смс. Тому віртуальні візити – наступний крок у розвитку телекомунікацій. Та головна перевага віртуальних зустрічей з Санта-Клаусом – їхня доступність. Із будь-якого куточка світу можна замовити гостинець або загадати бажання. Велика перевага зараз для дітей з інвалідністю. Раніше вони не могли потрапити до торгівельних центрів. Це було незручно. А онлайн-зустрічі для них комфортні. Дідусь розмовляє з ними. Це відкриває для них новий світ. Нові технології дісталися навіть до різдвяних ярмарків. У Талліні на ринку встановили голограму Санта-Клауса. Щовихідний головний Санта відповідає на відеодзвінки естонських дітей у ратуші. Голограма Санти – це щось новеньке, навіть трохи смішно. Та мені прикро, що малюки не можуть посидіти в Діда Мороза на колінах. Проте за нинішніх умов це, напевно, найкраще рішення. Однак дехто переконаний, що віртуальний світ не може конкурувати з реальним. Інтернет-технології ніколи не замінять справжніх емоцій. Ніколи. Окрім дискусії, Санта-Клауси співали колядки і ділилися своїми національними різдвяними традиціями. Вікторія Парфенюк, новини телеканал «Інтер».